там повідомляють, що затримали в Одесі зрадника, який хотів балотуватися до Верховної Ради України. Ні, щоб допомагати нашій країні, наприклад, на шляху до ЄС чи НАТО. Він хотів балотуватися до ВРУ саме тому, що так він міг би досить ефективно, на його думку, шпигувати саме для російської агентури, для російського ФСБ. Служба безпеки провела спецоперацію в Одесі, як я вже зазначила. І, власне, ось цей зловмисник збирав розвідання та готував диверсії на території не тільки самої Одеси, а в цілому усього регіону. Тобто це людина свідомо збирала усю важливу для них інформацію для того, щоб потім по вказаних координатах, по вказаних якихось об'єктах росіяни запустили свої шахеди, ракети чи якесь інше озброєння, яке б могло дотягнутися до саме цієї ділянки. Я б хотіла також зауважити, що, як пишуть правоохоронці, за матеріалами слідства гроші на обидва такі проекти, власне, які він до цього курував, за допомогою ось цих ФСБ, гроші на них виділяли безпосередньо російські спецслужби, і окремо він запросив для себе винагороду у 5,5 тисяч американських доларів щомісяця. Тобто людина вважає, що саме отак можна оцінити свої сумління, свою чесність, свою гідність і людяність відносно, виходить, так само він оцінює у 5,5 тисяч доларів. Дуже шкода, що досі є такі люди, які, знову ж таки, живуть на тій території, по якій щодня Росія гатить своїм озброєнням. Вони бачать ці наслідки, вони читають ці новини, вони чують ось ці звуки і збиття, і прильотів, якщо, на жаль, так сталося. Вони чують абсолютно все, що відбувається, і вони продовжують допомагати ворогу робити усі ці атаки. Звідки така впевненість, що якась така ракета не долетить до того будинку, де живе сам цей зловмисник, незрозуміло. Але якщо йому якось ось ці 5,5 тисяч доларів виправдовують усі його злочинні діяння, то це, напевно, вже нічим пояснити не можна.